щось робити з цим бандитом. Порозпродали, порозбирали ці бандити. І за кого голосувати? Тут не знаю, за кого голосувати. За партію регіонів, в якій я і состою. Дороги будуються, і мости будуються. От це і, значить, жилье будується. Ідуть кандидати, щоб поповнити гаманець свій особистий. А мені це не подобається. Збирають студентів і кажуть, за кого. Це не є добре, це погано, це дуже погано. Це є незаконно. Студенти не борються, тому що вони бояться, що їх просто залякують тим, що їх виженуть з університету, заберуть стипендію або ще щось. Думаю, буду голосувати? Я ще й подумав я. Ще довго не определитися.